Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніта анонсувала новий пакет військової допомоги із комплексами протиповітряної оборони та іншим обладнанням, яке має надійти до України вже до початку вересня. Про це вона сказала на прес-конференції у Києві, коли була з президентами України та Польщі. За її словами, позиція Литви у війні чітка і проста. Україна повинна виграти, а Росія має програти. На нашій зустрічі, як вона каже, сьогодні я поінформувала президента Зеленського, що найновіший пакет військової допомоги від Литви не дійде до України до початку вересня. Він включатиме комплекси протиповітряної оборони малої дальності, ракети, протидронове та інше обладнання, зброю і боєприпаси. Крім того, як вона зазначила, Литва розмістила 35 мільйонів євро на закупівлю радарів та обладнання для розмінування нашої країни. До кінця осені, як вона каже, ми сподіваємося, що матимемо змогу також передати понад 5 тисяч дронів литовського виробництва. Раніше, у серпні, під Києвом відбулися повторні випробування бойових безпілотників литовського виробництва у прифронтових умовах. Ці випробування були організовані для того, щоб Україна могла обрати продукцію, яка найкраще відповідає потребам українських військових. 5 литовських виробників бойових безпілотників успішно завершили своє випробування і будуть запрошені до подання остаточних пропозицій і відповідного укладання контрактів на виробництво цих же самих безпілотників. Передбачається, що надати Україні БПЛА литовських виробників на суму 5 мільйонів євро, а також закупити таку ж техніку для Збройних сил Литви. Співпраця вигідна насправді для обох сторін, тому що ці кошти виділяє литовський уряд, вони підуть виробникам литовських безпілотників, які відповідно сплачуватимуть податки, матимуть можливість розробляти свою інфраструктуру, відповідно свою продукцію і надалі. Тим часом The Washington Post пише наступне, що удар України по російській обороні під час першого іноземного вторгнення на територію Росії з часів Другої світової війни оголив ілюзорні червоні лінії Москви і показав пасивну і приглушену реакцію російського диктатора Владимира Путіна. Журналісти пишуть, що блискавичне вторгнення Києва до Курська на заході Росії цього місяця перетнуло найчервонішу з усіх червоних ліній. Це прямий напад на Росію. Але реакція Путіна досі була разюче пасивною і приглушеною, а це різко контрастує із його риторикою на початку війни. У перший день вторгнення в лютому 22-го року Путін попередив, що будь-яка країна, яка стане на шляху Росії, зіткнеться із наслідками, яких ви ніколи не бачили за усю свою історію. І ця загроза, схоже, була спрямована на країни, які мали би озброювати Україну. Якщо територіальна цілісність Росії опиниться під загрозою, як тоді говорив Путін, ми безумовно використаємо усі засоби, які є у нашому розпорядженні, щоб захистити Росію і наш народ. Це не блеф. Ці заяви пролунали одразу за кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Громадяни Росії, за словами Путіна, можуть бути впевнені, що територіальна цілісність нашої батьківщини, наша незалежність і свобода будуть забезпечені, я ще раз підкреслю це, усіма засобами, які є у нашому розпорядженні. Він зробив чітке послання на ядерну зброю Росії. Але прорив російської оборони під час першого іноземного вторгнення сухопутного на територію Росії з часів Другої світової війни відкрив військові недоліки Росії і оголив ілюзорні оці червоні лінії Москви, якими Росія постійно лякає не лише Україну, але й союзників наших і партнерів. Тепер дехто на Заході, як пишуть The Washington Post, ставить під сумнів стратегію Вашингтона щодо України. Повільне, вивірене постачання зброї в Україну, щоб уникнути ескалації напруженості у відносинах із Росією, яка, на думку критиків, перекреслила шанси Києва витіснити Росію і призвела до війни на виснаження з масовими жертвами, відзначається, що Україна неодноразово перетинала оці уявні червоні лінії Москви. Зокрема, потоплення російського флагмана «Москва», вибух Кримського мосту в 22-му році, атаки безпілотників на Кремль і Москву в 23-му році, вбивства пропагандистів на російській території і напади на стратегічні авіабази Російської Федерації.
разом із пошкодженням стратегічних літаків Російської Федерації, які є носіями, у тому числі, ядерної зброї. Крім того, західна техніка, яку використовують Збройні Сили України, колись також була червоними лініями. На думку багатьох аналітиків, посли, політика США щодо військової допомоги Україні повинна була стати яскравим прикладом, що вона стала боязкою. Неназваний російський академік, який говорив на умовах анонімності, на якого посилаються журналісти The Washington Post, який має тісні зв'язки із високопоставленими московськими дипломатами, заявив, що російське керівництво дуже серйозно ставиться до використання американської і західної зброї в глибині Росії. Але не ясно, чи було прийнято рішення про те, як реагувати на це. Російська влада намагається применшити значення українського вторгнення, відповідно, провалу свого військового керівництва. Це з одного боку. Насправді, з іншого, що ми маємо, так це той факт, що росіяни поки що взамін на Курську область надають перевагу або пріоритет просуванню їхніх окупаційних військ на сході нашої країни, зокрема на Донеччині. Аналітики Deep State постійно оновлюють мапу бойових дій, відповідно зазначають, що росіяни мають просування. Натомість, для того, аби забезпечити, ну не забезпечити, а стримати просування сил оборони у Курській області, вони знімають живу силу, наприклад, із Калінінградської області, про це звітують наші друзі та партнери із західних країн, а відповідно для того, аби в тієї живої сили була техніка для того, аби стримувати наступ сил оборони в Курській області, то білоруський диктатор Олександр Лукашенко надав техніку для росіян, знявши її із озброєння власних підрозділів. Але нагадаю, що журналісти The New York Times написали, знову ж таки, з посиланням на власні джерела і на деяких названих уже чиновників і військовослужбовців, в тому числі командувача сил НАТО американського Крістофера Каволі, на те, що росіянам для того, аби зупинити просування сил оборони в Курській області, відповідно вибити українські підрозділи із цього плацдарму, доведеться задіяти щонайменше від 15 до 50 тисяч військовослужбовців. Як цієї цифри наразі в росіян немає, і досягти її вони поки що не можуть, зокрема і тому, що просуваються на Донеччині, намагаючись вийти на адмінкордони. Відповідно, для того, аби діяти зараз, росіянам треба повністю перекреслити або змінити, перелаштувати, перебудувати свою логістику на сході нашої країни. Для того, аби мати надійне забезпечення військових в Курській області, надійне забезпечення їхніх військових в Донецькій області, для того, щоб загалом на Донеччині, для того, аби мати можливість просуватися і одночасно відбивати українські атаки. Але до питань фронту ми ще повернемося. Наразі обговоримо те, якою ситуація є на міжнародній арені. На зв'язку зі мною зараз Ігор Челенко, це політолог, а також голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Давайте почнемо нашу розмову із того, що вчора наш президент підписав ухвалений Радою закон про ратифікацію Римського статуту. Питання в тому, наскільки це важливо для нас зараз, зважаючи на той факт, що готуються розмови про черговий саміт миру, про можливість перемовин і так далі. І чому цього не зробили раніше, наприклад, коли МКС видав ордер на арешт російського диктатора? Звичайно, ми розуміємо, що саме сьогодні, в нинішній час, саме Міжнародний кримінальний суд є в основі якраз напрацювання і доказової бази, і подальших справ проти власне російського агресора. Те, що ми зараз бачимо, поки що, звичайно, ордери на арешт у двох справах. По-перше, це викрадення дітей, де є у Путіна і Марії Львової-Белової ордер на арешт і затримання. І друга справа, що стосується атак на українську енергетичну інфраструктуру в період осінь 22-го, весну 23-го років, де видані ордери на арешт тодішнім керівникам різних військових, там і армійських, і повітряно-космічних сил і так далі. Тому в нинішній ситуації, якщо ми говоримо і закликаємо світ до необхідності посилення саме
відповідно і притягнення до відповідальності кремлівських очільників на чолі з Путіним, то, звичайно, Україна мала б показати власний жест і, відповідно, ратифікувати нарешті Римський статут, що, власне, і було зроблено. Україна, звичайно, могла зробити це і раніше, але, знову ж таки, ми натикнулися на певні двозначності з точки зору можливості переслідування наших же захисників, які були задіяні для оборони від агресора в період з 14 по 22 рік в межах антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Тому що є, скажімо так, побоювання, що наші захисники будуть під ударом. Саме тому, до речі, і були прийняті певні перехідні зміни, що протягом наступних 7 років якраз українців не зможуть переслідувати за там кримінальними певними статтями протягом 7 років. І це важливий нюанс. Але побачимо, як воно буде далі, тому що насправді у нас всі дуже сильно побоюються якраз справ у міжнародному кримінальному суді. І на цьому, до речі, зараз і розгортається її активна політична діяльність між владою і опозицією, але у нас постійно забувають, що наші національні суди теж в період, там, починаючи з 2014 року, дуже часто виносили вкрай контроверсійні рішення по справах, де обвинувачені були, знову ж таки, наші захисники. І, дійсно, ситуація в правовій сфері дуже складна. Але, тим не менш, що стосується, власне, Римського статуту, це ми мали зробити і ще раніше. І я думаю, що не дивлячись на те, що є певні нюанси, і так само ми розуміємо, що такі країни, як, наприклад, там Сполучені Штати, як Ізраїль, як багато інших, вони відмовляються від цієї теми. Але, тим не менш, для нас це поки єдиний шлях для посилення якраз пошуку справедливості і, відповідно, переслідувань кремлівського режиму. Хоча, якщо буде створено, звичайно, відповідно, інший вже суд, якщо ми зможемо організувати щось на кшталт, власне, Нюрнберзького процесу, тільки вже над Російською Федерацією, то, звичайно, тоді ситуація може розвиватися інакше. На цьому фоні, до речі, президент Польщі Анджей Дуда в своїй промові на День Незалежності України заявив, що переконаний у тому, що Україна зможе відстояти свою свободу. І, цитата, «війна незабаром завершиться перемогою». Він там ще говорив про україно-польські відносини. Але чи є у нас підстави стверджувати про швидке закінчення війни, якщо наші партнери не збільшують нашої допомоги? Вони або тримають її на тому рівні, на якому вона є зараз, або ж навпаки її зменшують. Крім країн Балтії, звісно, вони таке враження останню сорочку просто від себе віддають для того, аби все у нас вдавалося і ми могли триматися. Цілком очевидно, що взято певні часові орієнтири на завершення, як мінімум, активної фази російсько-української війни. Просто питання, дійсно, по-перше, на яких умовах вона буде завершена, по-друге, все ж таки, коли розпочнуться реальні мирні перемовини. Очевидно, що зараз і Україна, і наші партнери роблять все, аби процес було запущено в межах уже другого півріччя цього року. Росіяни ж, виходячи з їхніх дій, вони роблять ставку на перше півріччя наступного року. Тому що вони думають, що таким чином посилять власну позицію. В тому числі і активними діями із наступу на Донеччині. Але, тим не менш, я переконаний, що зараз саме українські проактивні дії, і що стосується, власне, і операції в Курській області, і наших активних дій по застосуванню безпілотних систем по тилах ворога, по аеродромах, по НПЗ, по місцях накопичення нафтопродуктів. Те, що ми зараз бачимо, і запуск, власне, абсолютного ноу-хау, ракета, дрона, паляниця,
дивиться. Це дійсно це ті кроки, які насправді сьогодні ламають лінійний сценарій, як його бачать в Кремлі, як його бачать партнери Росії, і навпаки наближає нас до більш справедливих мирних перемовин. Але зрозуміло, що в цій ситуації необхідно здійснювати комплекс заходів, і в тому числі ми очікуємо від Заходу все-таки надання дозволу на застосування дальнобійної зброї безпосередньо по тилах ворога. Бо коли вже наш ВПК сьогодні розробляє рішення, які дозволяють нам досягати аж за 1800 кілометрів, там, наприклад, той же аеродром Оленя, то очевидно, що не можуть наші партнери розказувати нам про можливість підвищення ескалації чи ще чогось. Ні, в жодному разі, навпаки, рішення про надання нам дозволу на далекобійне озброєння по російській території, це навпаки наблизить нас до реальних мирних перемовин і відповідно до завершення, як мінімум, активної фази війни. Зрозуміло, що протистояння далі триватиме, але не у тому форматі, як зараз. Угу. От є ще одна цікава тема, про яку пише британська розвідка. Вони говорять про те, що попри заяви російських посадовців про готовність до перемовин, Росія не відмовилася від своїх початкових цілей щодо України. Але ми прекрасно усвідомлюємо, що в нас ніколи не було ілюзії про те, що росіяни відмовилися від своїх першопочаткових цілей, що стосується повної окупації України. Але як проявляється оця готовність росіян до перемовин, про яку говорить британська розвідка, якщо росіяни ж фактично диктують просто свої умови, але не хочуть іти на компроміс. Вони просто методично на фронтах ідуть вперед, та, як ви зазначили, розуміють, що хочуть мати більш сильні позиції там в наступному півріччі. Ну, знову ж таки, ця ситуація, вона потребує комплексу дій і впливу на Російську Федерацію. І очевидно, що як, власне, і надання більше спроможностей для Сил оборони України з боку партнерів, так, звичайно, і посилення дипломатичної роботи. І не лише тут з боку, наприклад, Китаю, ми всі розуміємо вплив Китаю на Російську Федерацію. Я дуже сильно оцінюю візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, який відбувся до Києва 23 числа. Насправді, це теж сигнал для Москви, що коли найбільші торгівельні партнери все-таки закликають до реального миру, а Нарендра Моді вкотре, він під час зустрічі з Зеленським, він же ж вказав і нагадав і Самарканд, і нагадав нещодавню зустріч з Путіним, де переповів власні меседжі до кремлівського лідера. Це якраз і показує, що навіть найбільші торгівельні партнери зараз Російської Федерації, вони стоять якраз на позиції фактично справедливого завершення цієї війни. І це вкрай не подобається безпосередньо Кремлю, але можна там подобатись, не подобатись, але є низка обставин, які стимулюватимуть Російську Федерацію до зміни позицій. І зараз очевидно, що так, це має бути продовження нашої військової кампанії, в тому числі на російській території, але паралельно з тим, звичайно, світ має показати консолідацію, а не лише те, що ми бачимо зараз, коли, наприклад, Сполучені Штати поринули у передвиборчу боротьбу, одразу відчувається певний вакуум і, скажімо так, можливості для Російської Федерації, де вона може і далі тягнути оцю резину. Цього допускати абсолютно не можна. І, звичайно, треба тиснути на Путіна всіма можливими способами. Угу. На цьому фоні дипломатична служба Європейського Союзу закликала країни-члени краще адаптувати свою військову тренувальну місію для України до потреб Києва. Тобто надавати їм озброєння лише те для тренувань, яке вони використовуватимуть безпосередньо на полі бою і так далі. Але вони не стали рекомендувати блоку відправляти військових інструкторів до України, побоюючись ескалації. Чому от в них є досі настільки великий страх, якщо це не військові, які беруть безпосередню участь у бойових діях, а це інструктори, яких можна розмістити, будь-де. Хоч біля кордону з Польщею нехай тренуються, але все ж таки це полегшить логістичне навантаження і для нашої країни, і для їхніх країн у тому числі.
Ну, у нас же ж насправді невелика кількість натівських інструкторів, все рівно вона присутня в Україні, і вони працюють по програмах, які були ще затверджені до початку широкомасштабної війни Росії з Україною. І, в принципі, абсолютно ефективно виконують свою роль тут, в тому числі з точки зору навчання і збільшення взаємосумісності між Україною та безпосередньо Альянсом. І ми бачимо, що там вже там понад 326, наприклад, стандартів НАТО вже підтримуються відповідно Україною, і ми і далі інтенсифікуємо рух у цьому напрямі. Але що стосується, власне, інструкторів, то ми ж бачили заяву низки країн про можливість відправки таких місій, там ті ж самі країни Балтії, наприклад, можна згадати, щодо якраз проведення і посилення навчання безпосередньо в Україні. Знову ж таки, в Україні посилено заходи з мобілізації, і зараз на різних навчальних об'єктах якраз наші рекрути проходять відповідні учбові програми. І, звичайно, було б набагато краще, аби в цих елементах було активніше застосовано якраз і певний натівський нагляд, і якраз, щоб ми будували армію за єдиними стандартами. Ну, мається на увазі нове поповнення. Але зрозуміло, що певний страх сьогодні якраз до більшого залучення іноземних спеціалістів в Україні, це знову ж таки, повертаємось до початків, може розцінюватися чомусь нашими західними партнерами як сигнал до підвищення ескалації. Тобто ті ідеї, які були початково оголошені, наприклад, тим же Макроном чи там іншими лідерами там з Європи щодо необхідності залучення іноземних сил в Україні, тепер їх намагаються максимально згладити. Чого згладити? Тому що, знову ж таки, бо є відчуття можливості якраз прискорення перемовин, і бояться зараз поламати ту стратегію, яку вибудовує Захід з точки зору стимулювання РФ до цього перемовного процесу. Але водночас я не вважаю, що це правильно. Навпаки, чим більше буде залучено ресурсів зараз і на оборону України, як з точки зору навчання, так з точки зору можливості збільшення різних добровольчих загонів, в тому числі ми знаємо, що, до речі, там добровольчий загон із українців за кордоном готується в тій самій Польщі, взяти той же там легіон. Зрозуміло, навчання, що проводяться разом з ким, знову ж таки, натівські спеціалісти так само надають свої послуги в цій ситуації. Тобто, чим більше ми б могли зараз забезпечити ресурсу для оборони, то, звичайно, це іще більше посилило позиції України і наблизило нас до перемовного процесу. Угу. От Зеленський, до речі, закликав українських партнерів і друзів тиснути більше для союзників, на союзників, точніше, щоб вони надали дозвіл для України бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації. На фоні того, що вони, чи вдасться зараз, по-перше, цього досягнути, чи є в нас хоча б шанс, на фоні того, що вони навіть тренувальну місію не до кінця можуть затвердити в Україні. Бо мені от здається, що все ж таки зелене світло теоретично може бути в цьому напрямку, зважаючи на те, як розвивається допомога для України. Тобто спочатку ні, потім ми ще думаємо, потім зрештою отримуємо. Так було з танками, так було з ракетами, так було з Хаймарс, так з усім спектром допомоги, з усією номенклатурою, яка зрештою в нас доступна, вона вся була, але з запізненням. Я думаю, що ця тема насправді буде розвиватися в динаміці, і все рівно ми зможемо отримати цей дозвіл. Набагато краще, звичайно, якщо воно буде пошвидше. Але, ну, очевидно, що найбільша затримка зараз іде на полі Сполучених Штатів. Це стосується як європейських ракет, таких як Storm Shadow, як Scalp, через наявну кількість американських комплектуючих у цих ракетах. Це стосується і Атакамс на 300 кілометрів фугасні. Це стосується, очевидно, зараз і ракет JASSM на 370 кілометрів, які можна запускати з F-16. Але я думаю, що ця тема зараз, вона буде все-таки впроваджуватись у разі все-таки надання нашим партнерам більш зрозумілої картини стосовно цілей, наприклад, операції на Курщині. Бо ми розуміємо, що Україна абсолютно
абсолютно з об'єктивних причин тримає подальший розвиток цієї операції в секреті. Я думаю, що просто наші західні партнери хочуть більш зрозумілої картинки щодо цього. Ну і тоді вже питання буде вирішуватись, чи буде надано дозвіл, чи ні. Я думаю, що дозвіл все-таки буде надано, тому що, знову ж таки, Російська Федерація зараз не застосовує всі резерви на захист власної території. Ми бачимо дійсно, що продовжується наступ на найбільш гарячих напрямках безпосередньо на території України. Тому зрозуміло, що потрібно і далі знищувати всі можливі резерви та спроможності російського агресора на його території. Ну, перемістимося на цій ноті трошки до американського політикуму. За ним теж зараз активно стежить світова спільнота за тим, що там відбувається, з виборами, які от-от мають розпочатися. Племінник Кеннеді, Роберт Кеннеді-молодший, знявся з виборів в ключових штатах і, відповідно, оголосив про свою підтримку на користь Дональда Трампа. Чи вплине це на рейтинг кандидата від республіканців, чи підвищить його, зважаючи на те, що Камала Гарріс зараз зі своїми виступами, зі своїми рейтингами і так далі пре просто неймовірним танком? Я думаю, що в цій ситуації не вийде арифметичного приєднання рейтингу Кеннеді до рейтингу Трампа, тому що ну, ці 5%, розумієте, яка ситуація? Якби виборці Кеннеді, вони настільки захоплювались би Трампом, вони б до Кеннеді і близько б, тоді як до альтернативи, все-таки не зважали б, власне, на третього кандидата, а одразу б висловлювали свою прихильність саме до Трампа. Тому що Кеннеді у своїй передвиборчій кампанії, він, ну, фактично спойлерив все, що робить Трамп. Він його дублював. Тобто це був такий Трамп, там, раніше там з демократичного табору, але там зі своєю там позицією активною. Тому я думаю, що в цій ситуації насправді розподіл електорату відбудеться 50 на 50, якщо не 60 на 40 в бік Камали Харріс. Поясню свою логіку. Бо Кеннеді запускали свого часу такого собі дійсно чорного лебедя, але все ж таки в протистоянні Трампа з Байденом. Камала Харріс поламала ці плани. І дійсно вона зафіксувала рекордний підйом своєї підтримки, і кожен її крок поки що станом на зараз дійсно підтримував відповідні тренди. В тому числі це і стосувалося щодо Swing States, ті штати, які вагаються. Зараз з боку республіканської партії видають результати соціології, де нібито хід Кеннеді повністю перевертає зараз картину, і ледь Трамп там не переважає там з кратним перевищенням по росту саме, не по загальній підтримці, але по динаміці росту в цих перехідних штатах. І я думаю, що насправді зараз це намагання перебити оцю інформаційну повістку з боку демократів, що Харріс настільки зростає, що і Волц так само її абсолютно як певна додана вартість в її кампанії. Ну, але ж знову ж таки, зрозумієте, насправді основний період цієї кампанії, він буде вже в другій половині вересня, якщо там не початок жовтня, і сам жовтень. А те, що зараз дійсно Камала Харріс показала рекордне зростання, це позитивно, але тепер їй треба тримати якимось чином цей темп. І це доволі буде важко. Ну, не дивлячись на те, що попереду нас чекають ще й власне дебати і, до речі, і оприлюднення вироку Трампу, на чому дуже активно буде грати Харріс. Але і Трамп зараз, я думаю, що він буде перебудовувати і знову ж таки робити ставку на внутрішню політику, на економічну ситуацію, там, де в нього є плюси. І, до речі, не просто так, я думаю, цей же ж Кеннеді під час виборчого заходу почав розказувати, що Трамп не дозволить, що Трамп розказав, що не дозволить витрачати на Україну там мільярди, трильйони доларів і так далі, що всі ці кошти можна направити безпосередньо на Сполучені Штати. Тобто, оце зараз, ну, очевидно, що Трамп знайшов певний основний хід для себе, це саме давити на економіку. Ми побачимо, як воно далі буде, але зрозуміло,
зрозуміло, що ну не настільки все райдужно зараз у Трампа від зняття Кеннеді, бо Кеннеді все-таки він відігрував альтернативу. А як не дивно для американців, альтернативою стає Камала Харріс, тому що ламається попередня конструкція, коли два кандидати з надмірним віком балотувалися, і обидва кандидати були з минулого. А тепер Харріс як вибудовує собі кампанію, що вона є майбутнє, а Трамп є минуле. Отак і голосуйте, називається. Але от щодо цього, до цієї точки тиску в плані економіки, що Кеннеді молодший, що Дональд Трамп, вони ж обоє бізнесмени. Відповідно, вони розуміють, що надаючи допомогу або підтримку для України з боку Сполучених Штатів, озброєнням, снарядами там і так далі, і так далі, і так далі, це все береться з американської сфери виробництва, відповідно, дає американським громадянам, ну, відповідно, компаніям, які виготовляють цю зброю, фінансування, відповідно, роботу, і це, в першу чергу, податки в американську казну. Навряд чи ж вони ігнорують цей факт. Або вони граються так настільки популістичними гаслами для того, щоб здобути увагу і голоси своїх виборців, або їм хтось говорить неправильну інформацію. Ну, дійсно, це більше робота перед виборами, бо якраз представники американського ВПК, це якраз здебільшого представники саме республіканських штатів, тому дивно, якщо Трамп буде діяти проти них. Ну і знову ж таки, Трамп завжди робить ставку на підтримку саме великого бізнесу. А Харріс, до речі, робить ставку на підтримку середнього класу. От, тому у них тут теж такий світоглядний трошки йде розрив через це. Тим не менш, я думаю, що знову ж таки Трамп, ну якщо його слухати, розумієте, в нього немає якоїсь дійсно єдиної концептуальної збірної позиції. Він не вимальовується як цільний образ. Тобто в нього є величезний букет гасел, які часто суперечать один одному. Але в умовах кліпового сприйняття інформації, коли набагато легше нарізати цей там години, півтора години виступ на десятки коротких роликів, то, в принципі, воно непогано сприймається далі, відповідно, і його електоратом, і тими людьми, які знаходяться в умовному болоті. Тому що Трамп говорить те, що хочуть чути там рядові американці дуже часто. Там і реднеки, і там і представники і капіталістів, і ну, багато-багато там таких нюансів. Тому, насправді, побачимо. Я не вірю в те, що зараз те, що виголошує Трамп, він буде це впроваджувати в життя, але, тим не менш, все рівно зараз ну, вимальовується така конструкція під час їхніх виборів. Якби Трамп, наприклад, зупинив Кеннеді і вніс би якісь корективи, наприклад, по темі України, це було б одне. А тепер у нас виходить, що Демократична партія прописує себе в платформі подальшу підтримку України. Про це неодноразово говорить їхня кандидатка Камала Харріс. Водночас ми бачимо те, що озвучує Кеннеді, біля нього стоїть Трамп і абсолютно мовчить і жодним чином не реагує. Ну, тому тут дійсно дуже важко зберігати зараз баланс сприйняття, але все-таки я закликаю зберігати зараз такий баланс і таку рівновіддаленість, бо все-таки двопартійна підтримка України з боку Америки, вона так само зберігає. Ну і на завершення нашої розмови є от цікава новина від загального пулу російських так званих ЗМІ, які почали писати, що на тлі наступів Сил оборони в Курській області рейтинг довіри до Путіна почав падати. Зараз він впав на 3,5% за тиждень. Це, ну, небагато, але здавалось би. Але пишуть про те, що це, в принципі, рекордне падіння з початку повномасштабного вторгнення. Це на 2,5% пункти більше, ніж коли був бунт Пригожина минулого року влітку. Але на дистанції, зважаючи на той факт, що росіяни своїх цілей так званої СВО не досягають, крім поки що Донеччини, прорив на їхню територію є. Війна за 3 дні, як вони говорили, не закінчилася. Тези пропагандистів не відповідають реальності на полі бою. Чи можемо ми побачити більше падіння? І зрештою, до чого це зможе призвести? Ну, ви знаєте, тут більше красномовною є не така соціологія там про рівень довіри, бо знову ж таки, ми ж розуміємо, що всі ці опитування знаходяться реально під контролем Кремля.
Найбільше тут все таки реакція лідерів думок, їхніх інфлюєнсерів, воєнкорів і так далі. Знаєте, для мене був показником факт, коли на каналі, що фінансується в тому числі з федерального бюджету, цей Соловйов Лайф, один із ведучих, почав розказувати про величезний кредит довіри Путіну, який було дано йому там під час псевдовиборів, там ці 87%. Але цей кредит довіри, він же ж не навічно, і навпаки, він тає і так далі. Якщо там дивитися на низку виступів, знову ж таки, таких не останніх людей в медійній сфері, на тому ж НТВ там, чи інших там їхніх телеканалах, відчувається все-таки певний поступ в позиції. Так, намагаються шукати винних, але винних так зараз і не знайшли. А якщо що не знайшли, то цей вакуум дуже швидко, він заміститься людиною, яка у всіх на слуху. Відповідно, це сам Владимир Владимирович Путін. Тому я думаю, що насправді тенденції по падінню рівня довіри, вони набагато жорсткіші. І цей несхідний тренд, він буде і далі тривати. Звичайно, російська влада буде це намагатись стримати, ну, наприклад, звільненням строковиків. Те, що відбулося під час останнього обміну, де ми змогли повернути наших 115 людей. Росія ж це як там подає. Відповідно, вони нібито все-таки турбуються про тих строковиків. Але ж паралельно з тим, які меседжі зараз закидаються, що ці строковики мають іти на війну, що вони мають гинути, що вони мають захищати режим Путіна, що вони вже не діти, у них немає там молока на губах і так далі. Тобто, ну, той же ж взяти там Алаудінов і багато інших зараз їхніх спікерів, які продовжують впроваджувати цю тезу, але її не підхоплюють пересічні росіяни, чиї родичі безпосередньо там, ну, просто йдуть в армію, тому що це там страхова служба і так далі. І навпаки, там і комітетські ці там материнські комітети і так далі, воно ж все зараз набирає нову силу. Тому я думаю, що стримати дійсно падіння довіри до Путіна буде вкрай важко, і звичайно, на це будуть зважати російські еліти. І це, до речі, може і підштовхувати зараз безпосередньо Путіна до все-таки пришвидшення мирних переговорів, тому що чим далі йде так звана СВО, тим позиції Путіна все гіршають і гіршують. Зрозуміло, пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Ігор Челенко, це політолог, а також керівник Центру аналізу та стратегії, з яким ми говорили про ситуацію на міжнародній арені, що зараз відбувається там. Закінчили в тому числі Курською областю, падінням довіри до Путіна, відповідно, рейтинг схвалення його дій, довіри там і так далі. Почав падати якраз на фоні того, що наші сили оборони зайшли у Курську область. Це перше сухопутне вторгнення на територію Росії з часів Другої світової війни. А нагадаю, що видання The Guardian написало цікаву статтю про те, що ще може схилити Путіна до перемовин, так це той факт, що Україна може використати далекобійне озброєння по території Російської Федерації, а саме по ключових російських містах, їх є два. Це Москва і це Пітер. І якщо вдасться вразити військові об'єкти на території або в околицях цих двох міст, продемонструвавши Росії, що їхні ключові військові об'єкти перебувають під прямою загрозою, і Україна має всі можливості для того, щоб туди досягати, росіяни почнуть сприймати Україну як загрозу, відповідно, і будуть змушені сісти за стіл переговорів на компромісних якихось умовах, а не так, як це відбувається зараз, диктуючи Україні правила, за якими Україна має погодитися абсолютно на усі вимоги Російської Федерації. Але для того, аби це сталося, Україна має мати власне виробництво озброєння, в тому числі й далекобійне, власні засоби далекобійні ураження, ну і відповідно дозвіл від наших союзників і партнерів бити далекобійним озброєнням. Такого є насправді небагато, це ракети Storm Shadow, це скальпи, це Атакамс, але від наших партнерів дозволу бити цим озброєнням по території Російської Федерації або по об'єктах на території Російської Федерації поки що немає, тому що наші друзі побоюються ескалації конфлікту, побоюються бути втягненими у це протистояння, відповідно цього дозволу для нашої держави поки що не дають. До цієї години це всі новини, якими я хотів з вами поділитися, але на сам кінець
Нагадаю вам, що у 24-го каналу є ще збір традиційно. Це збір на 430 тисяч гривень, і ці гроші підуть на купівлю 10 ударних безпілотників для сил спеціальних операцій. Це підрозділ ударних БПЛА в ССО. Їм треба 10 специфічних і особливих українських дронів, які можуть залітати вглиб російської території. Ну, не території, вглиб позицій російських окупантів, відповідно, завдавати їм ударів з тилу. Тому на цей момент зібрано вже 46% від цього збору, тому дуже просимо вас і закликаємо долучитися, тому що перше і найголовніше – це не просто класний підрозділ, в цьому підрозділі служить наш колега і наш друг. Тому ми точно знаємо, куди підуть ці безпілотники, на що саме вони підуть, ну а результати цієї роботи ви зможете побачити вже на офіційних каналах в соцмережах Сил спеціальних операцій. На цей момент 46% зібрано. Ще раз нагадаю, що треба зібрати 430 тисяч гривень. Долучитися до збору можна, відсканувавши QR-код або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед вам дякуємо за усі ваші внески. Я з вами попрощаюся, але ви не перемикайтеся, бо після мене в студії з'явиться Софія Трощук, яка розкаже вам найголовніше вже до наступних інформаційних годин.